В ході рибоохоронного рейду вчора, 14 квітня, рейдовою групою Закарпатського рибоохоронного патруля виявлено браконьєра. Громадянина, який здійснював лов риби забороненим способом лову – електровудкою, використовуючи лодку. Порушник ловив рибу, яка занесена до Червоної книги України. Порушення зафіксовано в околиці села Нове Давидково на річці Латориця, урочище Сигеті. Такими діями громадянин вчинив правопорушення, передбачене частиною 4 статті 85 та статті 90 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, складено адмінпротоколи. Водні біоресурси, електровудка та лодки вилучені. Збитки, завдані рибному господарству, розраховуються, а також вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Застосування електрострому для здійснення лову риби є неприпустимим, адже це завдає масштабного руйнування всій екосистемі водойми. Браконьєрство сьогодні – це мародерство.